випадки холери. До таких регіонів відносяться Донецька область, Запорізька, Дніпропетровська, Одеська Автономна Республіка Крим, а також у 2007 році був зареєстрований один випадок у місті Суми. Полтавська область не належить до ендемічних територій, і у нас не реєструвалися випадки захворювання на холеру. Але враховуючи сучасну ситуацію на території України, підвищена насторога медичних працівників щодо потенційних ризиків виникнення завезених випадків через велику міграцію населення. І в області визначені лікувальні заклади, які при потребі будуть перепрофільовані в госпіталя, які будуть надавати медичну допомогу хворим людям на холеру. У разі виявлення хворого з підозрою на холеру, він буде терміново госпіталізований і лабораторно обстежений за допомогою культурального методу та методу ПЛР. Допускається використання швидких діагностичних тестів з обов'язковим підтвердженням позитивних зразків за допомогою культурального методу і методу ПЛР. Наші лікувальні заклади в області забезпечені і діагностичними тестами, і діагностичними матеріалами. Для забезпечення епідеміологічного нагляду в лабораторії особливо небезпечних інфекцій державної установи Полтавський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України щороку з 1 червня по 1 жовтня один раз на два тижні проводяться моніторингові дослідження проб води з відкритих водоймищ в місцях масового відпочинку населення. В області у нас налічується 51 така точка забору води. І досліджують стічні води з очисних споруд. Так, в червні поточного року проведено бактеріологічні дослідження на наявність холерних та холероподібних вібріонів в 4 пробах води, відібраних в річці Ворскла. Це наші міські пляжі Подольський, Подільський, Шевченківський, Київські райони, річка Коломак, село Копили. В перших 2 пробах виявлені холероподібні вібріони. Хочу зазначити, що холероподібні вібріони, вони не є збудниками холери, але можуть викликати як поодинокі, так і спалахи харчових токсикоінфекцій. І вони, можу сказати, що це для них відкриті водоймища є природним місцем існування. Відокремлені підрозділи державної установи Полтавського обласного центру контролю з 1 червня дослідили 41 пробу води з відкритих водоймищ, всі результати негативні. Ну, що стосується профілактики, то потрібно дотримуватися правил.